кожну сесію на фестеху. А, вони відрахували кінь! Так, значить, у нас фінальний епізод нашого серіалу, він виявився розділений на дві частини, так? Значить, короткий зміст попередньої серії. Ми з вами встановили, що таке генератор за модулем, так? Чи у нас існують генератори за простим модулем, обов'язково? Ми встановили, що якщо є генератор за модулем P в ступені альфа, то він обов'язково повинен бути генератором за модулем P. Так? Але при цьому не кожен генератор за модулем P є генератором за модулем P в ступені альфа. Нам ще треба, щоб виконувалася умова G в степені P альфа мінус 2 на P мінус 1. Ми повинні дорівнювати одиниці за модулом P. І тоді з цього випливає, що G буде генератором за модулом P в ступені альфа. От. Ми там витратили багато часу, щоб довести цей технічний факт. От, для нас. Це все більше буде рівня 2. Ну, P в нас завжди тут непарне просте число. Ну, тепер, власне, завершимо цей цикл, так? Теорема. Перша, друга, 15, яка у нас за рахунком. Якщо у вас є G генератор за модулем P, то або число G плюс P обов'язково є генератором за модулем P квадрат. Якщо G генератор за модулом P, то G плюс P, ну це також G за модулом P, тобто це також генератор. Так? Значить, ми знаємо, що G в степені P мінус 1 – це одиниця за модулом P. Ну і відповідно, G плюс P в степені P мінус 1 – це одиниця за модулом P. Ну це випливає з того, що G – це генератор. Тепер дивимося, якщо це не генератори за модулем P квадрат, то які вони можуть мати порядки, взагалі кажучи, ці елементи? У вас P від P квадрат, це P на P мінус 1. Тобто, якщо у вас порядок не P на P мінус 1, то це буде або P, так, або якийсь дільник P мінус 1, або якась комбінація P та дільників P мінус 1. От. Але ж ми можемо з рівності за модулем P квадрат завжди перейти до рівності за модулем P. Так? Ну, редукція. От. Тому ось ці... Так, щось я не переверзу. Погано не спати ночами, це казав вже. Ці... А, да, ну, звісно. Дивіться, у нас же є ось ця умова, так? Якщо ми розглядаємо модуль P квадрат, тобто альфа дорівнює 2, якщо G не генератор, там буде. То есть, якщо і G, і G плюс P не генератори, то звідси випливає, що G в степені P
в степені альфа мінус 2 на p мінус 1 дорівнює одиниці, так? В нашому випадку альфа мінус 2 це 0, то маємо просто, що g в степені p мінус 1 дорівнює одиниці за модулом t квадрат. Так. І так само g плюс p в степені p мінус 1 дорівнює одиниці за модулом t квадрат. Тобто ця умова справедлива, тому що g і g плюс p генератор за модулом p. Вже разом не повинно бути за модулем p? Ні, так ми ж ідемо за модулом p. Сенсей має сингулярність. Ну і що ви відкрите попередню лекцію? Остання теорема, яку ми тоді доводили. Так, що ми маємо? Ну, тепер можемо відняти одне від іншого. І буде g плюс p в степені p мінус 1 мінус g в степені p мінус 1. От, оце розкриваємо за біномом Ньютона. Що ми бачимо? Ну, перший доданок буде g в степені p мінус 1, він скоротиться. А що залишиться? Значить, це тут буде p мінус 1 по 1, так, вже в степені, так, вже падає, так, p мінус 2 на o квадрат, плюс тут p мінус 1, 2, вже в степені p мінус 3 на p квадрат. Ну, і тут я плюс багатократно поставлю. Як воно правильно розкриває, так? Так. Тобто перший додаток скоротився. Так, залишається степені g зменшується, степені p збільшується. Це з p-1, p-2 і так далі. Бачите, тут починається p квадрат, а далі буде p в кубі, p в четвертій і так далі. Тобто якщо це звести за модулом p квадрат, ну тут зайшла основа, ми спорівнюємо, так? Тобто це все буде c з p-1 по одиниці, на g в степені p-2 на p, так? На рівні вишки, то модулом. За модулом так квадрат. Воно сократить, в принципі, на p? Так, тобто ми маємо, що у нас p на p-1 на g в степені p-2 це 0 за модулом p квадрат. То, відповідно, можна скоротити на p, одержимо p-1 на g в степені p-2, це 0 за модулом p. От. Але у вас p-1 і p взаємно прості, тому що це два сусідні числа. Тобто p-1 не може поділятися на p, так? І G не може поділятися на P, бо G це генератор за модулом P. Так, він не може ділитися на P. Тому і добуток цих двох чисел ніколи не може ділитися на P. Там нема звідки взятися цього P. Тому тут ми маємо протиріччя. І з цього протиріччя випливає, що ось ця умова, що обидва ці числа не є генераторами, вона не коректна. Тобто ще раз, ми припустили, що обидва ці два числа не є генератором, так? Тоді повинна виконуватися ось ця умова, ну, зворотно до цієї умови. Так, якщо вони не генератори, то тут повинна бути одиниця. Так, і ще раз цю теорему проговорили. Так, у нас вже це генератор за модулом P, так, це обов'язково, так? І якщо G був генератором за модулом P в степені альфа, то тут повинна бути нерівність. Якщо G, який є генератором за модулом P, але не є генератором за модулом P в степені альфа, то тут повинна бути рівність. Так? І от саме це ми користуємося. Ми кажемо, що це G, це генератор, так? Але за модулом P, але не за модулом P квадрат. І тоді повинні виконуватися ці рівності. А з них випливає, що повинна виконуватися ось ця рівність. А вона не може виконуватись, тому що не може. На? Так. Ну, добре.
Ну, тепер ми знаємо, що і генератори за нами так квадрат також існують. Так. Наступна теза. Ну, далі вже для пику, далі вже для четверти, для п'ятці. Теорему загальну, так? Значить, якщо число G є генератором за модулем P квадрат, то G є генератором за модулем P в степені альфа для довільного альфа і довільного відмінника. Тобто ви переходите з модуля P до модуля P квадрат, а далі все, що ви знайшли в генераторі, буде генераторами для довільного степеня P. От. Доводимо. Чуже оперативно. Що? Чуже оперативно. Я не чую. Тож оперативно. Ні, здається. А може і так. Значить, що нам каже ДОБ? Так, так я. Підготую собі. Що каже вам так? Доведеться і так. Значить, G є генератором за модулом P квадрат. Відповідно, G є генератором за модулом P. Це ми доводимо, так? О, відповідно, G в степені P мінус 1 дорівнює одиниці за модулом P. Так? Ну, тоді можемо записати, що G в степені P мінус 1 це 1 плюс P помножити на T, де якесь ціле число. Згодні? Далі. Оскільки G є генератором за модулем P квадрат, то звідси випливає, що у нас T не поділяється на P. Бо якби T поділялось на P, то G в степені P-1 була б одиницею за модулем P квадрат. А P-1 менше за фі від P квадрат, відповідно, G тоді не генератор. Треба приписати. Добре. Це важливо. Значить, який порядок G за модулем P квадрат? Ну, якщо G це генератор, то це буде фі від P квадрат, тобто це буде P на P мінус 1. Згодні? От. Якщо T поділяється на P, то ПТ поділяється на П квадрат. Так? Відповідно, G в степені П мінус 1 це буде одиниця за модулом П квадрат. Але тоді, ну, G в меншій степені за його порядок дорівнює одиниці. Не порядок. Так? Ну і тут, відповідно, маємо курс. Тобто G не може в степені меншій за P мінус 1 давати одиницю. Mm-hmm. Відповідно, маємо, що T не поділяється на P. От. Добре. Тоді давайте перевіримо умову генераторності за модулом P в степені альфа. Так? У нас G це точно генератор за модулом P. Тоді ми подивимося, чому дорівнює G в степені P в степені альфа мінус 2 на P мінус 1. От. Значить, у нас G в степені P мінус 1 це вираз ось такого виду. Так? Відповідно, це буде 1 плюс PT в степені P в степені альфа мінус 2. Згодні? Ну і знову беремо біном Ньютона. Так? Ну, тут дуже часто виникає, так? Та що маємо? Одиницю плюс перший доданок це з P в степені альфа мінус 2 по одиниці. Тут PT плюс C в степені P альфа мінус 2 двійка. Тут PT в квадраті. Плюс і так далі. Значить, у нас далі тут будуть доданки виду, значить, C, значить, P в степені альфа мінус 2 по S на PT в степені S.
Але пам'ятаєте, у нас лемма така була, так? Ця байда буде ділитись на пев степені альфа мінус С. Так? Потім ви її ще можете на пев степені С. То вона буде ділитись на пев степені альфа. Тобто ось це все ділитись на пев степені альфа мінус С, помножити на пев степені С, тобто це буде пев степені альфа. Відповідно, коли я буду брати весь цей вираз за модулом пев степені альфа, то тут зникнуть усі доданки, окрім перших двох. Згодні? Чому двох? Ну, тому що лемма починається з S2 та більше, так? Тобто я можу тут поставити, що це буде одиниця плюс, ну це по одиниці, це буде пев степені альфа мінус 2 на ПТ за модулом пев степені альфа. Да? От. І відповідно, ну цей вираз це одиниця плюс P в степені альфа мінус 1 помножити на T, і T не поділяється на P. Відповідно, цей вираз не може поділятися на P в степені альфа. Відповідно, це не 0 за модулом P в степені альфа. Відповідно, це не одиниця за модулом P в степені альфа. Та заходь на сенс. Біжи здавати. Тобто ми взяли вже генератор за модулом P, піднесли його до такого степеня і показали, що він дорівнює числу, яке в жодному випадку не буде одиниці за модулом P в степені альфа. Тоді за критерієм G це генератор за модулом P в степені альфа. Та-дам. От. Тобто, що ми зробили? Тепер ми показали, що оскільки в нас за простим модулом завжди є генератори, то вони завжди будуть за модулом P квадрат, а генератори за модулом P квадрат будуть генераторами за довільною P в степені альфа для усіх більших альфа. Тобто генератори існують і для таких модулів. Ось. Це дуже добре. Ну, в якості якогось прикладу. Ну, розглянемо, наприклад, 625. Ну, чому буде 625? Ну, легко показати, що 2 — це генератор за модулом 5. Як показати, ну просто брати, підносити двійку усі степені. Буде 2, 4, 8, 16. Так. 2 в першій це 2, 2 в другій це 4, 2 в третій це 8, тобто 3. І 2 в четвертій це 3 помножити на 2, 6. Тобто одиниця, то там цикл замкнувся. Так. Тобто двійка це генератор за модулом 5. От. Трохи складніше, але можна показати, що двійка залишається генератором за модулом 25. Тобто, якщо двійка генератор за модулом 5, то або двійка, або сімка будуть генератором за модулом 25. Ну, перевіркою можна переконати, що двійка це буде генератор за модулом 25. Вона ж виконує, типу, взаємопростою. Вона ж взаємопростою 25, поэтому. Не кожен взаємопросте з модулом буде генератором. Ну що тут на один дивитися? Треба, щоб фільм N було простим числом, щоб кожне таке число було генератором. І то є одиниця, яка в жодному випадку не буде генератором. Ну, в тебе усі числа взаємопрості з модулем, це та за P зірочкою, так? От. А генераторів там буде фі від розміру, а розмір P-1. А P-1 не просте число, так? І для P в степені альфа від фі від P в степені альфа ніколи не буде простим числом, тому що воно парне. Так? От. Тобто генераторів буде не більше, ніж половина від усіх чисел, які там є.
Ну і є власна структура. Якщо у вас просте число P має форму 4K плюс 3. Так, 4K плюс 3, здається. Так, то там буде оця група за P-зірочкою, так? Вона буде ділитись навпіл половини квадратичних ложків, половини генераторів. Тобто всі квадратичні ложки автоматично стають генераторами. Ну, ні, там не 4K плюс 3. Є такі прості моделя, для яких це виходиться, так? Так, я... Треба спати. Так, ну оскільки двійка з генератором за модулом 25, то двійка автоматично стає генератором за модулом 635. Так. Це знов таки не означає, що інших генераторів немає. Вони є, вони в кількості є. Більш того, якщо до двійки додати 27, скажімо, так, 27 це також генератор за модулом 25. От. І він буде генератором за модулом 625. Але, ну, за модулом 625 це вже два різні числа. А що 27 і 27? Ні, тут модуль 25. Це прийнято. А, ну, да. Ну, 2, 27, 52 – це все однакові числа за модулом 25. Це все генератори за модулом 25, так? А за модулом 625 вони різні. Так? А у нас була там така штука, що от якщо G – це генератор за модулем P, то він може бути G, либо G плюс P – це генератор. Це за модулем P квадрат. Так. А якщо у нас G плюс P, це генератор за P квадрат, то буде ли G плюс генератором за альфа і G плюс P? Генератор? Ні, так, довільний генератор за модулем P квадрат перетворюється генератор за модулем P ступені альфа. Тобто оце G і оце G – це різні. Ну і насправді, ну, і ще раз, ми можемо обчислити кількість генераторів, так, за довільним модулом. А от алгоритм, який би дозволяв мені будувати усі генератори аналітично, наскільки мені відомо, їх нема. Є просто метод, якщо ти знайшла один генератор, то можна знайти і усі інші. Це такі степені цього генератора, які взаємно прості з field модуля. Так? От. Тобто, якщо є один генератор, то можна знайти усі інші. Просто знайти. А от аналітично описати усі генератори, поки ти їх не знайшла хоча б один, оце складно. Тому, ну, бачите, тут у нас 5 теорем, які фактично послідовно, крок за кроком, показують, як шукати генератор. Тобто, за модулем P шукається у випадковому чину. Якщо знайшли за модулем P, ось два варіанти шукати за модулем P квадрат. Якщо знайшли за P квадрат, це для довільного P в степені альфа. Так? Маючи генератор за модулом P в степені альфа, можна знайти усі інші генератори за модулом P в степені альфа. Тут. Добре. Так, тоді тут, мабуть, треба паузу зробити.